Приємно славити Ісуса, амінь. Амінь. Мені здається, що Богу личить хвала, і небу подобається, коли народ Його хвалить Бога і прославляє Його за Його величність, за Його любов, за те, що Він робить для нас кожного дня. Я хотів би коротенько поділитися деякими думками і разом з вами пороздумувати над Словом Божим. Ми декілька днів тому зібралися так на квартирі з братками, за чаєм, і взяли Біблії, і дещо роздумували просто по писанню. І я, читаючи одну із притч, віднайшов для себе деякі думки, якісь відкриття. І, можливо, разом з вами ми теж прочитаємо це писання і пороздумуємо, щоб... Можливо, комусь Бог щось відкрив би, і це стало для нас духовною їжею. Амінь? Запрошую вас читати Євангелію від Луки, 14 розділ із 16 вірша. Євангелія від Луки, 14 розділу із 16 вірша. Він же сказав йому: «Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Коли настав час вечері, послав раба свого сказати запрошеним: «Ідіть, бо вже все готове». І почали всі вибачатися. Перший сказав йому: «Я купив поле, і мені треба піти оглянути його. Прошу тебе, вибач мені». Другий сказав: «Я купив 5 пар волів, і йду випробувати їх. Прошу тебе, вибач мені». Ще інший сказав: «Я одружився, тому прийти не можу». І раб той повернувся і розповів усе господареві своєму. Тоді господар дому розгнівався і сказав рабові своєму: «Піди швидше на вулиці і провулки міста, і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кривих». І раб сказав господарю: «Зроблено, як сказав ти, та ще є місця». І господар сказав рабові: «Піди на дороги та стежки і переконай їх прийти, щоб наповнився мій дім». І Ісус робить такий висновок: «Кажу ж вам, що ніхто з тих запрошених не скуштує вечері моєї, бо багато покликаних та мало вибраних». Дорогі друзі, я думаю, що кожен із вас неодноразово читав або чув цю притчу. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що Ісус Христос, наводячи цей текст, цю історію, хотів сказати людям? Про кого Ісус говорив? Хто був у ролі цих запрошених? Хто був у ролі тих людей, які були кривими, вбогими, там, сліпими, бідними? Хто ці люди? Що Ісус хоче сказати нам через цю притчу? Ми трішки з братками дивилися там в підказку, в грецький текст, і взагалі є різні коментарі. Я навіть зараз, щось говорячи, не можу претендувати на істину, нібито. Я ось щось дослідив, я прочитав, і ось, брати і сестри, слухайте, як правильно. Ні, багато людей читають, роздумують, хтось знає навіть грецьку там мову, давньоєврейську, і, можливо, хтось більш розширено щось може десь сказати. Але хотілося в простоті просто для себе, для ось такого буденного життя, прочитавши цей текст, задати питання: а що воно мені дає? Для чого Ісус його залишив нам в Євангелії? І перша така думка про те, кому ось що Ісус хотів це сказати, і хто були ось ці люди запрошені, є така думка, що це образ ізраїльтян. Написано, що Ісус Христос, Він до кого прийшов взагалі? До ізраїльського народу. Пам'ятаєте, коли жінка до нього прийшла, якщо я не помиляюсь, і просила за ісцілення своєї дитини? І дуже його просила. А Ісус Христос, напевно, написано,
в одному перекладі, що ігнорував її, не відзивався, коли вона ходила за ним і просила. І вона його дуже просила, і він зупинився і каже: «Жінко, що ти хочеш від мене?» А вона каже: «От мене проблема, прошу, ісціли, дай звільнення». А Ісус каже: «Ну не гарно взяти від дітей хліб і кинути собакам». Ну, що він мав на увазі тут? Не гарно взяти від ізраїльського народу благословіння на те, що він посланий, і розпиляти його на язичників. До кого практично Ісус Христос не був посланий? Не був посланий проповідувати, не був посланий звіщати. Я не говорю зараз про глобальну його місію спасіння всього світу. Я говорю конкретно на той час, коли він ходив по землі. Ось. І тут якраз і говориться про це, що Ісус пояснює людям, що я прийшов і був посланий. Запрошення на спасіння, найперше, воно було відкрито для ізраїльського народу. І ми читаємо Старий Заповіт, ми бачимо, як Бог вибирає Авраама, виводить. І під час всієї історії старозавітньої, як Бог сильно з ними, так сказати, можливо, не мона, морочиться часто, їх любить, милує, піднімає, наказує, знову милує. І ось такий якийсь був постійний такий процес. Чому? Через те, що його діти, через те, що він їх вибрав. І ось, що Ісус каже. Я, каже, ось, послав благодать свою, запрошення, можна сказати, білет, білет, дорогий білет, на спасіння, на вечерю, а ці люди відказались. Чому вони відказалися? Чому вони відмовились? Написані причини. Чесно кажучи, читаючи їх, ну, важливі причини. Ну, один купив 5 волів. Ізраїльський народ колись в більшості займався і розвивався в скотарстві. І купити 5 вар волів – це гарний вклад в якийсь бізнес. Ісус Христос, от, тобто пояснення оце і говорить, що от купив, мені треба їх провірити. Інший каже, що я купив поле, земля вона завжди цінилася. І він каже, я купив поле, мені треба піти подивитися, що я де купив. Інший взагалі каже, написано, я женився, мене час, мені зараз не до цього. Ну, і написано красиво, вони всі вибачаються. І написано, що на цьому історія не закінчується. Чому? Через те, що написано, що пан наготував вечерю. Наготував вечерю – це значить вкриті столи, і біля столів, наприклад, є місця. По-нашому багато розставлено стільців. Є певна кількість. Не знаю, хто, можливо, одружувався, женився, або, наприклад, хто десь робив якесь свято, особливо в Києві, то розуміє, що все зараз дуже дорого. І часто, як запрошують, от зараз десь на весілля, дають запрошення, а потім вже перед цим телефонують і кажуть, а ти будеш в нас чи ні? Скажи мені, нам точно скажіть, бо всі місця, вони дуже дорогі. Кожне місце там 500-700 гривень, і ну, якщо не буде, то треба резервувати або навпаки от скидати ось це. Тому господар каже, приходить раб, каже, відказалися. Кажуть, що не прийдуть. От не получається. Реакція господаря. Написано, господар ніби розгнівався. Не сподобалося це господарю. Чому? Через те, що, я думаю, господар є сам Бог, він розуміє, що якби схотіли ці люди, вони б на це торжество прийшли. Бог знає внутрішність кожної людини. Бог знає, звичайно, проблеми. Бог знає, звичайно, кожного біль, кожного якесь переживання. Але він знає, що ці ситуації або ці аргументи, які приводять люди, вони не є причиною для того, щоб не піти по запрошенню на вечерю. Чоловік, той, що купив 5 волів, міг і взавтра їх, післязавтра міг їх десь подивитися. Той, що поле купив, поле теж ніде не втече. Людина, яка поженилася, ну, це ж гарна нагода жінкою піти десь в гості посидіти чи ні.
посвяткувати, порадіти. Тобто, на цю ситуацію можна було б подивитися зовсім по-іншому. Але в більшості, от я як читаючи це, я бачу, що люди просто не хочуть йти на вечерю. Їм, можливо, не цікаво. І вони ось це красиво відсторонюють і відмовляються. Що робить господар? Яка реакція? Написано, він гнівається, призиває раба, який ходив, запрошував, і каже, пропадати місця не будуть. Якщо я наготовив, їх треба чимось заповнити. І він тепер каже, піди швидше на вулиці і провулки місця, і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кривих. В образі оцих людей кривих, сліпих, убогих, десь є, мабуть, язичники. Є десь, мабуть, язичники. Люди, які, ну, хазяїн в лице, можливо, їх навіть і не знав. Ну, таке враження. Просто йди, поклич. А кого поклич? Та кого знайдеш. А ти його, хазяїне, ти їх знаєш, ти їх бачиш? Ну, ніби незнайомий. Ну, це більш того, що це язичники, які були незнані, а потім, як написано в інших містах, він привив і зробив їх дітьми, наслідниками царства, по вірі. І тому він посилає і каже, іди. Чому так стається? Тому що ізраїльтяни оцю добру вістку, оці дорогі білети Ісуса Христа на вечерю, вони кажуть, ну, не потрібно. Тому Бог каже, якщо ви це відсторонюєте, тому вони не пропадуть. Я відкриваюся спасінням і своєю благодаттю для всіх людей. Тому далі він ще й пише, що господар, раб приходить і каже, ще є місця, ще залишається, вже позвав, вже сказав, прийшли, але ще є вільні місця. І господар каже, тепер іди на дороги та стежки і переконай їх прийти, щоб наповнився дім. Бог каже, в його десь є оселі, десь є місця, вони повинні бути максимально заповнені. Тому вже в 3.16 так Бог і говорить, що Бог так полюбив світ. Ну от цікаво, полюбив світ, написано не то, що любив, ну як форма, знаєте, от створив світ і любив світ, а написано ніби як полюбив світ. Тобто, як любов потім десь виявилася. Тобто він змилувався з якогось певного часу. Ну, в образі цієї притчі, в контексті цієї притчі, це дуже гарно виглядає, що ніби ізраїльтяни благу оцю надію і спасіння, благодать, відштовхують, відокремлюють, і Бог тепер виливає свою, полюбляє всіх людей і відкриває небо і спасіння для всіх, хто увірує. Це ще хороший приклад, який із цього тексту ми отримуємо, що написано, люди отримують це спасіння не по якихось заслугах. Не по заслугах. Тому що ізраїльтяни практично, вони були наслідниками Авраама. Бог дуже багато наобіцяв Аврааму, тому що він був другом. І не по заслугах теж десь ізраїльтяни отримали оцю благодать, те, що їх Бог беріг. Але практично Бог не відказується від своїх слів, якщо він їх дає. Це людина може сказати, сьогодні приїду, вона не приїхала, сказати, я зроблю все, це не робить. А Бог ні. Якщо Бог сказав, от зроблю тобі так і так, так, Бог так і зробить. Тому що він вірний своєму слову. Да, людина вже потім може не заслуговувати, людина може спортитись по своїй натурі, але Бог каже, все рівно я сказав, незалежно від того, який ти, я повинен виконати своє слово. Якщо Бог дає його без умови, бо є обітниці, коли Бог дає їх з умови. Аврааму казав так правильно, що я благословлю твій народ. І він благословляє. І до цього часу, дорогі брати і сестри, ви подивіться на державу Ізраїль, на єврейський народ, що він благословений. Чому? Ми не знаємо. Мабуть, все через Божі обітниці. Тому Бог, коли ізраїльтяни, можна сказати, десь по заслугах отримують це благословення по наслідству, Бог до язичникам нічого, можна сказати, не обіцяв. Ну, не обіцяв. Він їх не вибирав. Вони жили, воювали проти Ізраїля. Бог їх навіть десь проклинав.
А в один момент, не по заслугах, він їх приймає і відкриває свою благодать. Тому з цієї притчі, в образі тих людей, які ходять десь по провулках, вбогі, каліки, знедолені, просто приходить чоловік, дає білет і каже, прийди на якийсь концерт, чи ось прийди на вечір. А хто? Ми не знаємо. Ти отримаєш, я отримую, це не по заслугах. Просто Бог виявив благодать дати нам спасіння. Ще одна думка з цього тексту. Були на вечері і куштували вечеру не ті люди, які були запрошені, а ті люди, які прийшли на вечері. Це нам дуже гарна думка для роздумів. Те, що ми приходимо на зібрання в церкву, і десь навіть, можливо, десь каялися перед Богом. Те, що ми чули про Бога, дехто нам говорив, можливо, ми читали багато текстів християнських, нам не гарантує те, що ми вже будемо спасені в царстві з Богом. Написано, що білети були роздані десь людям, були запрошення на вечерю, але куштували вечерю ті, які прийшли. Тому, друзі, якщо ми... Це нам особливо, хто з дитинства віруючий. От я, наприклад, в 4-му чи 5-му поколінні віруючий. І часто так буває, якась така гордість, або вже якась така впевненість просто. Я виріс серед християнства. Мої діди, батьки, от всі віруючі. І вже десь є якесь таке упокорення, мир, що я автоматично десь спасаюсь. Ну, Біблія каже, Олег, не обманюйся. Не обманюйся, нічого це тебе не спасе. Не той, хто там виріс в християнській сім'ї, хто гарно десь співав, навіть служив, проповідував, увійде в Царство Небесне, а той, хто прийде. Той, хто увірує, хто буде жити по Писанню, хто відкликнеться на це, той і буде вечеряти разом із Господарем на вечері. Ще одна хороша думка така для роздумів. Це те, що Бог робить максимально все, щоб спасти максимум людей в цьому світі. Інколи, часто, навіть християн, невіруючих людях, є такі аргументи, що Бог десь до когось ставиться дуже добре, дуже милосердно, люблячи, а інших людей десь Бог, та знаєте, ну, от недостойні, не такі красиві, не такі багаті, без якогось потенціалу. От, ну, от ви ні. От ті підійдіть, а ви ось там в сторонці. От є й десь таке. Я ось недавно бачив, читав в коментаріях в одного служителя, писала якась людина таке запитання, що чому так? Чому в людей одних все ніби є, всі щасливі, красиві, а інші без нічого і ніяк? І просто відчувається така образа десь на Бога, на життя, на свою долю. І з цієї притчі виходячи, ми бачимо, що Бог насправді виливає своє милосердя всім. Через який текст? Тому що він каже, що піди по всіх вулочках, по містах. З вадами людина не ідеальна. Це можна образ взяти не прямий, а навіть і якийсь такий, знаєте, духовний. Гріховна, блудник, п'яниця, наркоман, не слухається батьків, да? Сквернословить. Бог каже всіх, хто відкликнеться, всім каже, що простить Бог, що запросить. На вечері все поміняється. Атмосфера торжества, яка буде там, вона людину поміняється. Неважливо, Бог каже, що от в цьому тексті відчувається, що Бог не дивиться на людину, а Бог знає себе. Що вечеря все міняє. Їда, яка буде десь там на вечері, що будуть куштувати люди, вона в результаті поміняє всі вади. Люди сліпі, вони будуть бачити. Криві вирівняються. Слабі, вони будуть мати здоров'я. Бог каже, я не дивлюсь на твої вади. Я говорю, у мене вечеря готова для тебе. Тому, друзі, якщо у вас десь думка, от глядачів, десь є така, що ви якісь недостойні, ви щось не можете. Я вам скажу, що самі так,
ви такі, як ви говорите, такі ви є. Але з Богом ви сильні. З Богом все можливо. Амінь. І остання думка, вже буду закінчувати. Мені сподобалася та, що він рабові своєму. Хто такий раб взагалі? Ні-ні, в цій притчі раб, який був посланий. Слуга. Ну, ви думаєте, приблизно, ну, хто це буде? Проповідник. Хтось каже ангел, посланець. Хтось проповідник, благовісник. Читаючи цю притчу, я думаю, що десь цими рабами є ми. Не проповідники зовсім, можливо. Ну так, прямо. Не благовісники, не євангелисти, не співаки, а є кожен чоловік, який увірував Ісуса Христа. І дивіться, яка любов сильна Божа до людей. Він каже до раба, коли той повернувся, каже, вже позбирав, в принципі, всіх. Він каже, піди на дороги та стежки і переконай прийти. І переконай прийти. Не просто розкажи, що приходьте, а написано переконай. Про що це говорить? Друзі, це говорить про нашу відданість благовістю. В один момент ми можемо просто десь дати брошуру, ми можемо дещо сказати, прийди до нас в церкву, Брусіловська 28.33, неділя 10 годин, і все. Можемо, ну, ще щось там про Біблію сказати, десь зупиниться. Ну, можемо так зробити, робимо, ну, десь робимо, десь так є. Але дивіться, Бог, як каже до цього раба, каже, піди, і не просто їм запропонуй або скажи, переконай. Переконай. Що означає переконай? Зроби все можливе. Таким народним, можливо, сленгом скажу, вибачте, вилізи зі шкури. Ну, спаси ту людину, витягни її. Доведи, що Бог є живий, що є спасіння, що є ад і рай. Але приведи, йди переконай. І сьогодні це слово, якщо ми себе уявимо в образі раба Господнього, посланців Ісуса Христа, то кожному Бог каже, іди по містах, піди по вулицях, всім людям розкажи про ім'я Ісуса Христа, що є вечеря, що є благодать, де Господь запрошує людей прийти. Все зроби, переконай, що б це не стоїло, можливо, навіть і життя. Тому хай Бог благословить, щоб, ну, от так пороздумували на притчу, це не було просто десь слово, а щоб ми так це взяли і максимально через своє життя проявили. Добре? Я запрошую всіх помолитись.